Реліф. Контроль над симптомами геморою. Канцлер Німеччини Олаф Шольц, як повідомляється, зіграв ключову роль у запобіганні можливого ядерного удару по Україні. Епізод, який звучить як сценарій із голлівудського блокбастера, був описаний лідером парламентської фракції Рольфом Мюценхом. Незважаючи на заяви про героїзм канцлера, думки з цього приводу розділилися. Про це пише видання Білд. У своїй доповіді Нью-Йорк Таймс зазначив, що ініціатива в запобіганні ядерної загрози була в основному виходить від США, які активно попереджали Росію через різні канали зв'язку. Шольц, згідно з доповіддю, відігравав радше допоміжну роль, передаючи послання від американських союзників китайському лідеру. Питання про реальну роль Шольца в цьому процесі залишаються відкритими. Критики, включно з експертом з питань оборони ХДС Родеріхом Кізеветером, вважають розповіді про героїзм канцлера безглуздими і стверджують, що він не відігравав вирішальної ролі в запобіганні ядерній загрозі. Військовий експерт Карло Масала, Мюнхенський університет Бундесверу, вважає реальною небезпеку ядерного удару восени 22-му році і сказав, що це керована історія. Хоча американці знали про переговори між російськими військовими про застосування тактичної ядерної зброї, вони не спостерігали жодних рухів на місцевості, які б свідчили про підготовку. У зовнішньополітичній службі ЄС заявили, що ніщо не вказує на причетність України до теракту під Москвою, навколо чого є спекуляції Кремль. Про це на брифінгу в Брюсселі в середу заявив представник зовнішньополітичної служби ЄС Петер Стано, повідомляє «Європейська правда». Він сказав, що у Єврокомісії стурбовані заявами з боку представників режиму в Москві, які намагаються пов'язати теракт з Україною. Звичайно. Ми ці звинувачення повністю відкидаємо. Немає ознак, жодних доказів чи ще чогось, що Україна якимось чином пов'язана з цим терактом. Він закликав російський уряд не використовувати теракт як привід, щоб посилити незаконну агресію проти України або поглибити внутрішні репресії в Росії. Глава МЗС Дмитро Кулеба закликав не дозволяти главі Кремля Путіну і його соратникам насадити обман про нібито зв'язок України з терактом під Москові, назвавши Путіна патологічним брехуном. Раніше у Британії, за даними ЗМІ, застерегли Путіна від використання теракту в Підмосков'ї як приводу для посилення війни проти України.